Так, друзі, всім привіт! Давненько не виходили в ефір, тільки що ми до обід убрали кабасика. І, думаю, зніму вам відео, покажу, скільки осталось тюленей на щелях. І сьогодні у нас кругла дата тюленям, ровно 7 місяців. Сьогодні 29-й, 7 місяців. Покажу, хто остався, і тюльпан ще живий. Тюльпан жде своєї очереди, ну, коротше, тюльпан ще живий. І також приїхав Саня. І, кстати, Саня приїхав, бо ви вже там пишете, треба готувати новий телефон. Не треба, Саня приїхав і з телефоном, і заряджений з бабом. З деньгами і з телефоном. А, типа приїжджаю без денег, ну, да. Как сокол, да? Ну, вони ж привикли, да, що ти завжди, як завжди. Откуда вони знають, навіть я не знаю. Ну, тоді ж ми знімали ті годи. Коротше, Саня приїхав заряджений, як торпеда. Та, покажи телефон, Саня. О, дивіться барабан який, страшно дивиться. Та обичний як і це так. Скромненько він придурюється трошки. І покажу по ангару, тому що на все время не вистачає. Ми зараз тільки думаємо з понеділка зайнятися ангаром, а то ілі ріжем, ілі те, ілі п'ятий, ілі десятий, коротше, время не вистачає. Ну, зараз Саня є, і якщо він поможе, то будемо, звісно, побыстрее діло піде. І так, тюлені. І поміряємо тюльпана, поміряємо, ви скажете, який в ньому вес. Я то примерно глазами бачу. Пошли, Санька, заходь. А ну. На. Я їм зараз підсиплю, щоб вони не кипішували. Ось, коротше, що в нас залишилося? У нас залишився тюльпан. Ось він. Тюльпанчик, осталась одна девочка и один кабанчик. Ну, короче, два кабанчика и одна девочка. Тюльпан, ну, а это просто кабанчик и та девочка. Який, от друзья, ради интереса, им сегодня 29-й, им сегодня ровно 7 місяців. Який вес? От вес, щоб ви потім сказали в своїх коментарях. А... Ну, а я, наскільки я бачу, це одне, а то, що спеціалісти дивляться, вони по замірам зразу скажуть. Ось у нас метр, рулетка 1,5-метрова, ну, то есть з нуля до 1,5 метра. Міряємо 7-місячних. Ми сьогодні убрали, ми не важили. Ну такий хороший. Ось міряємо тюльпана. А ну, Санька, держи. Ні, зараз спочатку об'єм, да, під лопатками, отак, під низом. Отак, зараз. Все, все, бросай, бросай. 1,40 метра. В об'ємі 1,40 метра. І зараз длина, щоб він вирівняв голову, поняв? І від вух до хвоста. І бачите, їх мало, небагато. І какашки, де вони ходили в туалет, вже не вталкують, тому що, ну як вталкують, ну вже не так сильно, тому що їх мало. Як їх було більше, вони ж тут топтали. А так, тут, да, тут ось, де вони сидять, сплять, тут чисто. Хорошо, ну а там, звісно, уголок. Ну і так, вон яма, ще 1/3 пуста. Ну, я так не точно, як зможу, так і замірюю. А ви вже, да, ось по хвостик, Сань. Не ложи руку, бо він злякається. Підожди. Щас я. А там уже плюс-мінус, бо ми не так, щоб щось тут. Хай даже вирівня голову. Тюльпанчик, вирівняй голову. О, отак. О. 1,36 м. А скільки я казав в обхваті? 1,40 м. Да? 1,40 м, Саня казав, в обхваті. А? 1,40 м в обхваті на 1,36 м. Ну, хай плюс-мінус. Оце отакі ось і у 7 місяців. Ну, оцього поміряють длину. Оцього? Це більше. Більший? Ні, мені кажеться, тюльпан більший. Оце 7-місячний, так, тюльпанчик? 7-місячний ти мій. Тюльпана морда молода, йому ще рости. Я його грішив ще на пару місяців, хай побуде.
Як я бачу, ну і от як я зараз бачу, скільки в ньому вес, в районі 200 кілограм. Так само і цей. Ну, може 190, 195, ну, а так, в районі 200 кілограм. Свинка трошки менше, кіл 100. Ось вона біга, ну, кіл 170-180. А ці в районі 200. 7 місяців, не 8. Як я вам і казав, 7 місяців, то і 6 місяців від корма, 200 кг, це, ну, це ні о чому. При правильному кормленні, при правильному підході, при правильному трьохпородному гібриді, от такий виход із ефок 7-місячний. Всі мої підписчики прекрасно знають, скільки їм, що їм 7 місяців, хто слідить з самого рождення. Ось їх осталось 3 штуки, не знаю, по свинці прийму рішення, подивлюся, ось вона. А вже й петля почала бубніти. Подивлюся, така різвенька, хороша. А тюльпана хочу оставити. Може, я навіть тюльпана оставлю і на все літо. Я вже думав на краняк, я його переведу, у мене там сарайка є, для одного місця хватить. Ну, а цього уберемо. Ну, воно видно, ось. Ну, про що річ, ось. Тюльпан. Ех ти мій. Дивіться, які в нього ці часником шпигувати оці щоковини. І в них одна фішка, вони самі здорові такі, а головка маленька, головка як у 50-кілограмового порося. Голови маленькі, а саме здорове. А то є, важуть голова більше, ніж пів свині, кричать, що не сходиться. Тому що то свині такі. Свинів правильно, якщо хороша генетика, головка маленька, щоб ви кормили свиню, а не голову. Ви з головою вже однієї толку немає, ну, як прибутка. І в них в усіх головки маленькі. Ось він стоїть, дивіться, яка в нього головка. Покажи, тюльпан, головку свою. Ну, взагалі, ось манюнька. Не знаю, на вид, якщо я отак одріжу тобі, тюльпан, ну скільки? Ну, кіл 7. Маленька вона у нього. Як у Борі. Да, тюльпан. Тюльпана я оставив, я його намічав. А так же ж виводив один за одним, різав, а тюльпана я намічав все время, щоб не перепутати. Він саме такий волосатенький. Ну ось, дивіться, який, ну що тут балакати. Ось тюльпан. Ровно 7 місяців. Так що, хто там що розказує, учиться кормити і правильно підходить до свиноводства. Більшіших ми порізали. Були і більшіші, були і чуть-чуть меншіші. Ну, коротше, брали. Я єдине, що переживав, щоб тюльпана не вивезти, бо він в мене такий ручний. Ну, і свинку оставив, кажу, Віки, хай вже подивимося, може і покриємо. Вона, ну, була мілкувата, її як купляли на свиноматок, була мілкувата. Ну, а зараз пішла, а це просто якийсь опецик. Сашко, кстати, боїться свини. Тепер по ангару. Тікай. Так само, друзі. І тільки що мені дзвонив підписчик по запаху. Запах, а Саня, а ти от втікай, уже виходить. Ти як свіже ліцо. Є запах вонь отут? Немає. Запаха немає. Ну, я думаю, немає, тому що навозна ванна покрита пленкою жирною і постійно шахта відкрита. Двері ми закриваємо, їх тут 3 штуки, їм тут не жарко. Ну так, да, хороші, хороші. Мені кажеться, цей більше, ніж. Оцей більше, ніж тюльпан? Ну може. А вони теж там стоять, подивіться. А, він длинніший, так, да, виходить? І крупніший. Вони може. Ось, 7 місяців. Поганий результат? Хороший. Ну, 7 місяців, а 6 ми кормимо, навіть менше 6, тому що там чи 35 днів вони були зі свиноматкою, тобто кормимо ми взагалі 5 місяців і 25 днів. Поки ми займалися з Санею то одним, то другим, то п'ятим, то десятим. І оце ж хочемо, ну опять, Саня ж завтра уїжджає. Він приїхав, трошки поміг мені, а завтра уїжджає, йому треба десь там на встречу у Богодухов. Ну він каже, я завтра поїду утром. А в понеділок, після обіду, так? Та до обіду я буду. До обіду він буде. Ну, до вечора. До вечора, так. Тобто в понеділок він буде. В нього там свої терки, діла.
Ну, надо, коротше, людині по ділам. І оце як він приїде, уже ми конкретно, однозначно займемося ангаром. Що по ангару? По ангару. Ми сьогодні був дощ, і ми різали тут на щиту в ангарі. По ангару, як ви бачите, нічого задньої стіни так і нема, взагалі ми нічого не робили. Єдине, що я тут зробив, ну це ще до приїзду сані, оцей тамбурок, як я й хотів, отут ми підшили потолок, це ми з Вікою робили, ну і теж обрамірував уголком. І хочу зараз заказати коричневий уголок, нездоровий, зробити там, там і отам. Бо в мене коричневих маленьких уголків немає, ну там 50 на 50. Отак, по зерновій групі, що в мене осталось? Тут в мене було, хто повне, весь вагон забитий, он Вік покажи, весь вагон пустий повністю. Зерно склад, аж он до задньої стінки пустий, отрубій стоїть, мішків 7. Все, зерна тут нема. В гаражі було забито, нема. Тут було забито, нема. Зараз остався повністю забитий той вагон, що я хочу робити мастерську. Це будемо починати брати вже оттуда. А так, як я й казав, ось воно дробиться, сидиш тут. Та у нас Богдан в основному. Да, Богдан тут приходить, як допомагає, дробе, то тут сидить. Саня, іди сюди, посидим. Присаджуйся. Отак ось. Воно там щось робиться, чи мішаємо, чи ось. Гості приїхали, сидять. Гостіває, так. Гостіває. Ну і так же ж, Саню, оце будуть напишуть в коментарях. А де ж був Сашко? Як, ну, що відповідить мені? Ну, от, в коментарях. В Харкові, ну, десь може бути. Коротше, в Харкові був, так? Да? Да, може райони розказати? Ні, просто от напишуть, де був Сашко, що скільки його не було. Харків. В Харкові був. Що він там робив? Дальше Харкова не виїжджав. Ні, ну напиш, що він там робив. Робив на роботі, так? Да? Ну робив, а робив на роботі. Був в Харкові, робив на роботі. Зараз оце приїхав. Приїхав, ми хочемо. Які в нас плани? Ангар закінчить із залівкою повністю, так? Да? Да. Це він каже, приїду, тобі поможу, я теж приїхав допомогти. Закінчить ангар, бо я сам не знаю, рук не вистачає. Зробити залівку повністю, ну, обшити оце шифером плоским, внутрішні стіни там 1,50 метр однизу, і ворота зробити. І також хочемо там забор поміняти. Ну, то вже падає, да, з одної сторони забор поміняти. Ну, то вже потім, як це все саме основне зробимо. То потім, коли впаде. Ні, ти ще не все. Ну, як упаде, Сашко, собаки вибіжать. Та скоро. Та ні, ну, він ще не впаде. Як впаде, тоді зробимо. Поки він стоїть. Ні, його треба зарані. Це вже 3 роки. Ну при чому? Вже все. Ситуація катастрофічна. Да, і також треба попиляти. Обзьоли ж лежать, куча, треба попиляти. Так, пішли, Санька, по ангару покажемо. Так що, друзі, тут, ось, бачите, ось навіть посиділи, полялякали, перекурили. Ось, що я і робив. І, кстати, удобно, йде дощ, там дробиш, сидиш хорошо, да, Сань? Сонце туди теж не попадає. Вода, якщо навіть тече залейки, ось Вік сюди дійди. Отсюди. Якщо вода, допустимо, тече з криші і тече залейки, вона туди взагалі не йде. Тут Саня тоді ще як ложив горку, повну Санька ти ложив. Він робив її зразу каскадом сюди. І вона так і уходить. Тобто не до дверей, не туди. Та воно видно по-мокрому, да? Що там все сухе. Іде. І також хочемо уголок і ще 20 на 20 двері обшити уголком. Ну отак. По ангару. По ангару. Всі дощі, все. Ну от, допустимо, якщо дощ, а різати треба. Мені чим хорошо? Я сюди сарай щілі вивів, щит кинув на щиту, туди-сюди обпалив. Соломкою все як полагається, тут удобно. Дощ не дощ, хорошо різати. Хоча можна різати в боні, але боню, зараз же ж перша боня, то як мастерська там зараз. То топори робимо, то те, то те. І виходить, тут нічого ще й не зробили. Тут уже трава в ангарі пішла. У нас то ще не повне. Я вже показав, брус є, це на внутрішню обшиву по трубам і плоский шифер. І тут залишилося зашити нам
Листи есть. Я уже все купив, саморези, бо в мене закончились саморези. Купив саморези, будемо, коротше, це з понеділка зашивати. Якщо не буде ніяких форс-мажорів, да, Сань? А? Ні, ну, то все в силі, правильно? З понеділка, якщо що, ми почнемо робити, я потім зніму ролик, коли вже він, Санька, приїде. А якщо не приїде? Та приїде, ну що ви мене вже, якби, колись ти теж казав людям, я ж пам'ятаю, все, я приїду, ну, я зняв ролик, як ти уїхав. І ми з Стасом двох заливали. Електричка колесо пробила. А в нього вийшло так. Тож люди і знають, що оце ж я викинув, де ти опалював соломи, а там вже два чоловіка, так що нам готовить. І телефончик, ну, картинка. Смайлик. Смайлик, так. Що телефона нема. Ну, коротше, приїде. Зараз Саня вже все серйозно взявся за голову. Це, ну, кромешут. Та я її не відпускав. Це кромешуток. Взявся за голову і будемо робити. Ну, тут небагато, по суті, так? Це нормально, мені подобається. Так, і... Чим предыдущим. А той сарай, а ти не знав ось? Ні, лучше, чим от то, що ми там на бойні. А, ну так. Да. Ну, коротше, отак, друзі. Так що, показав якісь, і виходить, що і время не було, і ролики знімати. І сьогодні дуже, теж з утра вийшов, дощ іде, тут різати треба. Я й хотів зняти, я так хорошо сьогодні запікав його, що вже як... Почав лити воду, вода почти аж до ферм доставала. Ой, кажу, вода. Огонь до ферм. Ну, пшикнув так. Хотів показати, потім думаю, та ладно вже, хай потім слідуючий. І оце ж, думаю, зараз поки заріжемо, і поки буде переривчик, порізки, хай поки ті будуть, бо в нас зараз теж ожидаємо пороси почнуться. І ці, що будуть опороси, поросят не на продажу, а оставить собі забити щільовий порох, хоча б штук там 20. 30, щоб забити повністю щелевину нову партію, правильно це? Викачаємо, вимиємо, все зробимо, ну, повністю повимиваємо все, щоб підготовити для нової партії, ну, коли цих оберемо. А тюльпана, я думаю, в оцей маленький сарайку, ось у мене оцей маленький, за обзьовами, там для одного нормально. Ми туди отйом робили, борося, там корито здорове, і туди можна тюльпана, хай теж... В районі годіка поживе. Я думаю, в годік він буде більше 300 кілограм. Ну, щастя, на вид дивлюсь, ну 200 буде, Даві? В тюльпан. Ну, скільки ти думаєш в тюльпан? Як буде влізати зараз? Ні, ну, приблизно на глаз. Щас. 195. 195. Ну, в районі 200 видно. Ну, Саню, ось скільки тобі, Сань? Та я. І, кстати, скажи, Саня похудав, приїхав худий. Прям він... неділю вже од'ївся. Прямо там вітрою заносило. Так, да, вже неділю він у нас. Ну худий, то ті годи він приїжджав повніше. А зараз, ну каже, роботи багато навалилось, не вспівав візде розрулювати. І то отож, там, то там. То да. Там, то там, так. Да. І воно їсти ніколи. Все в ділах. Там, сухом'ятка. Сухом'ятка. В ділах і в движеннях. Так що, друзі, отакі діла. Все, що могли, показали. Ролик маленький зняли. По новостям пробіглися, тюленів показали, що залишилося. А скільки їх було, я вже і не пам'ятаю цих тюленів. Всім, друзі, щасливо і всім пока!